Всім самий величезний привіт. Запрошую вас на огляд нових акцій, які стартували в Аврорі. Подивимось, що сьогодні в акції, які товари. До речі, дивіться на навушники до 20 листопада на всі навушники дротові. Навушники до 20 листопада знижка 30%. Ціну навушників можна дізнатися, зісканувавши на сканері. От, наприклад, ці давайте зіскануємо. Непогані. Зараз вони 48 гривень. Стерео хіт 34 гривні, найбюджетніші. А ось ці будуть дуже добрі, якщо ви розмовляєте в навушники і не хочете витягувати свій телефон. Оці будуть дуже добрі. Ну і також, звісно ж, можна слухати музику на них. Ціна таких 169 гривень. Так, добре. Також і навушники і бездротові, але на них знижки зараз немає. Так, все, ходіть далі. Так, знижка 30% на заколки, краби для волосся. Також можна дізнатися ціну, зісканувати товар. Дивно. А, на заколки краби, я зрозумів. Ось вони. Ось такі. Так, ціна, ну, 17 гривень. Так, давайте пробіжимось тут по поличкам. Бачу, тут акції до 19-го, до 30-го листопада. Та в основному до 15-го. 15-го, 19-го, 19-го. Ну, я буду показувати товар, а ви можете звертати просто увагу, ось тут з якого починається і до якого тривається. Дуже зручно, на ціннику все видно. Head & Shoulders по 149, Sios по 129, Xiaomi 88. Показую всі товари зараз, стараюсь показувати, які з червоним цінником, тому що дехто пише, чому не показали всі шампуні. Всі шампуні показати, це треба зняти відео на цілу годину. Ось. А я показую ті товари або новинки, які зі знижкою, або по фінансовій, дуже економній ціні, по фінансам, які не б'ють. Оберіг 74, це гель-шампунь, 2 в 1. 59 гривень, але взагалі рекомендую користуватися, якщо, ну, це 2 в 1, це не добре. Користуйтесь, якщо гель, це гелем для душу. Все, для шампуня оберіть, для голови оберіть дійсно справжній шампунь. Фа 109 гривень, це 400 грам. І в акції Xiaomi бачу 99 та 119. Ну, на наступному тижні буде в акції, тобто, ну, вже на цьому тижні, з середи буде в АТБ акція на Xiaomi, хороша знижка. Арко гель для душа також 2 в 1, 59 гривень. Нівея. Колись я користувався дуже часто Нівею, взагалі вона мені дуже подобалась, але коли вона здорожчала, економно користуюсь. Так, зелена аптека для інтимне ніжне мило. Шампунь дитячий, шампунь та кондиціонер. Ну, цю новинку я ще показував вам минулого разу, в попередніх відео. 149 гривень, зараз без знижки, шампуні для волосся. Можна обрати, тут багато є для різного волосся. Об'єм цілий літр, 149 гривень. Ну, ми будемо чекати на знижку. До речі, хто купував вже, користувався, залишайте свої відгуки. Знову поставили в акцію, як знову, дуже давно не було в акції оцього скрабу, 74 і шампунь по 64 для всіх типів волосся, безсульфатний. І також кондиціонер цієї фірми, шкода, чому не так поставили на нижню поличку, зазвичай вони стоять всі разом. Бальзам з дозатором іде пляшка, флакон дуже добре, об'єм тут у нас 400 мл, 79 гривень. Бальзам для волосся Нео, рідкі кристали для глибокого живлення кінчиків волосся, кератин та арганова олія, 100 мл, 84 гривні. Бальзам маска для волосся 7 трав, об'єм тут великий, 500 чи 400, 480. І маска
Доктор Санте кокос, також зараз в акції, об'єм 300 грам. В акції зараз ось ця біянка, великий гель для душу. До речі, писали в коментарях, що він непоганий, тут цілий кілограм, два види його гель для душу. Пляшка йде з дозатором, дуже зручно. $39 крем-гель для душу, манго та маракуя, 510 грам. В акції зараз гель для душу, душка, 200 грам об'єм, вотермелон, кавун та мелон та диня. В акції спрей-кондиціонер для волосся, авокадо, об'єм 150 грам, 44 гривні. Гель для душу Old Spice, 400 грам об'єм. Антиперспіранти Dove, 94 гривні. Кулькові Dove, 59 гривень. Антиперспірант Rexona, 94 гривні. Нівея спрей, 72 гривні. Та Фа, 74. А кулькові Фа по 49. Це з'явилась новинка Fjordul. До речі, хочу сказати, що дуже хороша оця фірма. Вона випускає також кондиціонери, дуже добрі для ополіскувачів тканин. Вони зараз 84 гривні. Дезодоранти. В акції крем мультифункціональний від Гімалаї, 34 гривні. Також в акції Гімалая крем для шкіри, обличчя та тіла, живильний, 50 грам, 34 гривні. Чоловічий спрей Нівея, 88 гривень. Патчі для шкіри навколо очей, придбайте обов'язково, дуже хороша ціна, 88 гривень. В Аврорі є ось така антивугрева маска для шкіри, обличчя, переважно молодь її купує. Ось такі патчі для очей, 9 гривень. Крем для обличчя Душка зараз в акції. Пінка для вмивання, 170 грам, вже йде зі щіточкою, 109 гривень. Крем для обличчя Зелена аптека Алоє, тут великий об'єм, 200 грам. Також є ось така маска, з'явилась для обличчя. На півгодини тримаєте і виглядаєте як, я не знаю, з чим порівняти вас. Мінус 50 зразу. В акції станочки від Бік в наборі 4 штуки на прилеза, 129 гривень. Дуже бюджетна піна для гоління, зволожуюча і охолоджуюча. Є по 44 гривні, об'єм 200 грам. 177 гривень, бальзам Нівея після гоління. В акції зубна паста Colgate Herbal, вага, об'єм 75 грам, 47 гривень. Акція пелюшки гігієнічні, поглинаючі, 6, розмір 60x60, 5 штук в упаковці, 39 гривень. Зараз ось цей блендомент, дуже хороша ціна на нього стоїть, в Аврорі 34 гривні. Так, забув показати чоловічі станочки в упаковці. Ручка та дві змінні насадки на три леза, 114 гривень. 109 гривень коштує ось такий компактний фен. Потіште себе, придбайте піну для ванни, тут є і лемонграс, і ланг, 34 гривні, пів кілограма. Морська сіль для ванни, з піною для ванни. Блок для унітазу 33 гривні. Містер Профі для видалення вапна, нальоту, іржі 500 грам, 32 гривні. Ось такий подвійний брев, набір блоків, 89 гривень. Відбілювач для тканин. В акції освіжувач повітря ось такий по 34 гривні. Об'єм 500 грам, ну можна зекономити 10 гривень. Капсули Сіла, 12 капсул, 84 гривні. У перерахунку за одну штуку 7 гривень виходить одна штучка.
засіб для видалення плям 500 грам 99 гривень. Савик зараз в хорошій ціні, кондиціонер ополіскувач для тканин 69 гривень. Лінор кондиціонер для чутливих, да, або для дитячих 99 гривень. Порошок для прання Тайд зараз в акції. Засіб для прання дитячий рідкий, також зараз в акції. Порошок Ocean Free вагою 2 кг 600 грам, 145 гривень. Порошок Лоск вагою 229 гривень. Та порошок Persil Color вагою 2,550, 315 гривень. Порошок Галус універсальний, 3 кг 200 грам, 185 гривень. Та порошок Мама вагою 2,400, 125 гривень. В акції порошок Гала, аквапудра для кольорового ручне прання. До речі, зверніть увагу, дуже хороший ось цей ополіскувач. Тут 2 літри об'єм, ополіскувач для тканин Фельча Азура, зараз зі знижкою. Гель для чищення кухонних плит Містер Профі, а гель антижир 24 гривні. В акції для миття посуду Ocean Free запаска. Там можна придбати ось такий Френдс, об'єм 460 грам, мілілітрів, за 22 гривні. Так, показую вам як новинку засіб для миття посуду, чайне дерево, миє у холодній воді, видаляє стійкі запахи. Виробництво українське, цілий літр. 55 гривень, це враховуючи без знижки. Я думаю, що буде на нього знижка, буде ціна дешевша. Також з'явилась сарма в Аврорі. Взагалі давно не бачив сарми в Аврорі. Ось є сарма Актив, є лимон та сода Ефект. Без знижки зараз вона 44 гривні. В акції дитячі підгузки Діно Бебі 199 гривень. Мило Шик об'ємом 500 грам, велика упаковка, 37 гривень. Крем-мило, лимон та м'ята, 39 гривень, цілий літр. А ось таку дужку, мило-пінка для рук та тіла, об'єм 300 грам, зараз можна придбати за 52 гривні. Рідке мило з запаска, об'єм 450 мл. А дивіться, ось такі великі, тут 1,5 літра мило, молоко і мед можна придбати зараз зі знижкою в Аврорі. В акції Фейрі, це дуже хороша ціна, 49 гривень, пів літри. І ось такий великий Фейрі зараз також зі знижкою, 109 гривень. Так, букету для пухнастиків в акції Фелікс по 14 гривень і по 10 гривень ось такий панкот. Повідець рулетка, побачу в акції зараз, 119 гривень на 5 метрів, кольори в асортименті. Для пухнастиків щітка для вичісування 29 гривень, можливо зекономити також 10 гривень. І тут ще також повідки на 5 метрів по 119 гривень. По 7 гривень рукавиці робочі. Цього разу для рибалки багато товарів зі знижкою. Рукавички для ровера з підсвіткою, дуже, дуже класна теж річ. 49 гривень, зараз зі знижкою 50%. Ліхтар стоп велосипедний, теж зараз хороша знижка на нього, 29 гривень. Гнучкий магніт, 39 гривень, гнеться в різні сторони.
Можу витягнути навіть от, один за одним витягується. Добре. Так, викрутки з насадками по 24 гривні, викрутка двостороння 29 гривень. Правда, тут це в переміжку і по 9 гривень. Ой, впало. Викрутка індикаторна. Так, бачу, з'явились новинки в Аврорі. Дивіться, які, як жель. Велика, ну як велика, десертна тарілка. 59 гривень. І також супова тарілка. Також 59 гривень. Це як новинки. Згодом будуть, мабуть, знижки. До речі, нам буде круто виглядати, дивитися, якщо її поставити на білу підставну тарілку. Правда, за роз'ємом, щоб трошки більше ще була. Так, тут у нас пряжа. Дивно, дивіться, ще час є до Різдва, до Нового року, але вже все порозбирали, всі чашки по 69 гривень. Не чекай чуда, чуди сам. Я натура творча. Хочу творю, хочу витворяю. Клас. Скатертини зараз в акції. 1,20 на 1,50 – 55 гривень. Прямокутна. Ну, на звичайний стіл кухонний. Нові рушники з'явились, бачу, на кухню. Кофі. Хто полюбляє кофі? Кавомани. Це для вас. І ось такі досить добрі. Теж вафельні, йдуть з петелькою. Ну, вони зложені. Малютки одні ті самі. Кухонні щипці по 11 гривень. Пальник для газового балону. В акції зараз пензлики кулінарні. Вінчики кулінарні для збивання. Пластикові 29 гривень. А ось такі по 34. Дуже хороша ціна, хороша штука. Ну, ціна взагалі там 12 гривень, вона фольга. Я от думаю, можу собі купити таку. Тому деколи щось так готуєш, особливо смажиш, воно потім так мити цю плиту не хочеться. 12 гривень. Зі знижкою зараз серветки з мікрофібри. 24 гривні, можна зекономити також 10 гривень. В Аврорі багато з'явилось ось таких таць в новорічному стилі. Merry Christmas. По 34 гривні. Набір рушників Диво. 44 гривні. Двошарові. Дві штуки в упаковці. Великий рулон Фрекінбок. 350 аркушів. 99 гривень. Двошарові. Серветки вологі, 60 штук, 15 гривень. Серветки для інтимної гігієни, 21 гривня. Вологий папір туалетний, 50 штук в упаковці, 27 гривень. Туалетна панда, папір двошаровий, 4 штуки в упаковці. В Аврорі зараз 49 гривень. Дивіться, яка чудова новинка з'явилась в Аврорі для вашої малечі. Адвент-календар із завданнями. Різдвяний адвент-календар – це чудовий спосіб створити магію очікування новорічних свят для вашого малюка протягом усього грудня. Я би сам би таким бавився, чесно скажу вам. Ну, звичайно, що йде Миколай. Це вже для дітей свято велике буде. Ой, це пружинка мого дитинства. Чудо-юдо, рибок-кит. А що ж це таке? Це, мабуть, знаєте що? Ні, дивіться, просто рот відкривається. А я думаю, що там всередині, знаєте, як люблять так зробити, що
відкриваєш, а там всередині ковдра. Ну, хочу сказати, що іграшка прикольна. Щось, знаєте, сховати на ніч, хто полюбляє щось хом'ячити вночі, заховати і вночі проснувся, щоб не було припадку з'їсти. Принаймні, це я за себе так кажу. Мені як погано, треба мені з'їсти шоколадку, і я буду спати. Ну, не цілу, два шматочка. Хтось мене запитував за картини по номерам. Дуже багато картин по номерам. 149 гривень, 99 та 199. Дивіться, який прапор до дня перемоги у дерев'яній коробці. Класна, класний подаруночок. Ціна його, зараз скажу вам, якщо просканує, 199 гривень. Ну і, звісно, ж дуже-дуже багато новорічного декору. А я вам хочу побажати економних покупок, мирного неба, бережіть себе. Всім пока.